Це укриття не бачило ремонту з моменту будівництва дитячої лікарні понад 30 років. І ось завдяки коштам, виділеним з міської скарбниці, а також допомозі благодійних організацій і міжнародних партнерів, його оновили. Роботи тривали місяць, відремонтували санвузол, в тому числі і для пацієнтів з інвалідністю. Є гаряча вода. Також тут облаштували приміщення операційної. Воно повністю готове для проведення хірургічних втручань у разі необхідності. Обладнання, наркозна апаратура, операційна апаратура, інструментарій – все тут 100% готово для проведення операційних втручань невідкладних. Що стосується інструментарію, то терміни доставки сюди буквально декілька хвилин. Ну, ми дуже сподіваємось, що це не понадобиться. Дуже віримо в ЗСУ, але готові. Готові надавати невідкладну допомогу дітям в таких от для бомбосховища дуже гарних умовах. В укритті облаштували кімнати для перебування маленьких пацієнтів зі зручними ліжками. Також забезпечене дозвілля дітей. Можна почитати і порозфарбовувати. Не забули і про естетику. На стінах зобразили ось такі чудові квіти. До їх створення долучилися професійні художники та колектив лікарні. Також в укритті тепло. Усе завдяки оновленій системі опалення. Наразі в приміщенні дуже тепло, до цього часу було дуже холодно. Проведено до ладу системи вентиляції, замінено насоси. Зроблено також приміщення, де перебувають пацієнти в більш такому естетичному, привабливому вигляді. Ось на сьогодні це приміщення функціонує і за потреби діти мають змогу перебувати не тільки в надійних, а також в комфортних умовах. Секретар Запорізької міської ради Анатолій Куртів завітав до медзакладу і особисто перевірив хід виконаних робіт. Інспектуємо всі укриття, і в тому числі і в закладах медицини. І сьогодні ми в п'ятій лікарні подивилися хід робіт, який був зроблено, там справжнє сховище, яке можна використовувати у разі екстреної якоїсь ситуації. Сьогодні ми подивилися, що зроблена операційна, вона дуже сучасна, практична, ну, як в нормальному стані у хірургічному відділенні. І там є койка місця для того, щоб там розташувати дітей, є відремонтовані санвузли, в тому числі і для дітей з інвалідністю. Є ще багато чого доробити, але за місяць вони зробили практично те, що не робилося 30 років. Також Анатолій Куртєв зустрівся з медперсоналом і подякував за нелегку працю, адже вони роблять все, аби запорізькі діти були здоровими. Анна Крамаренко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.